Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Так, друзі, обов'язково ця тема про перекупи і на топ вистави. Це важливо. Так, ми розкажемо обов'язково після 8 години вже готовий матеріал. Але перед тим дуже важлива і зустріч, і тема, яку хочемо з вами обговорити. Мабуть, ви зустрічали таку тему останніми днями, можливо, тиждень більше. В медіасфері Майдан 3, третій Майдан, третій Майдан. Так от, це інформаційна спецоперація задля державного перевороту в Україні та зміни діючої влади до кінця 2023 року. От, власне, про це повідомили ОГУР, а раніше в інтерв'ю Сан розповів президент Володимир Зеленський про це. Кремль, власне, прагне дестабілізувати ситуацію в Україні і таким методом. А от фотофейки і діпфейки – поширені інструменти росіян у цій боротьбі, як ми розуміємо. І як же ж розпізнати ворожі фото і відео, оці діпфейки, діп-історії, розпитаємо у факт-чекера, програмного директора «Детектору медіа» Вадима Міського. Вадиме, вітаємо. Вітаю. Скажемо перед цим, що серія розмов по боротьбі з дезінформацією створена у рамках всеохопної інформаційно-просвітницької кампанії з протидії дезінформації. Як доїхали? Відносно непогано. Ну, в Києві, бачите, не так Київ зачепило. І ті кадри, які приходять там з Одещини, з Криму, це просто щось неймовірне. Так, ну, добре, що ви змогли доїхати, тому що тема у нас надзвичайно важлива і актуальна на сьогодні. От перші фотофейки, діпфейки, вони створювалися більше для розваги, там, кіно зірок, шоу-бізнесу зірок, і це були підроблені відео і фото. Але зараз вже роблять такі діпфейки з Зеленським, з Залужним, і часто вони зроблені на швидкоруч і дуже неякісно. Але невже навіть отакі неякісні діпфейки, вони працюють? І ефективні. Ну, давайте, може, почнемо з того, звідки вони взялися, ці діпфейки. Діпфейк – це не є відео, на яке ви там, умовно кажучи, поставили іншу озвучку. Це повністю згенероване відео комп'ютером. Вже штучний інтелект. Останні років 5, там були перші такі, приклади цього штучного інтелекту, який міг щось генерувати самостійно. Тобто ти завантажуєш в нього нормальне відео людини, там, наприклад, президента, прес-конференцію президента чи прес-конференцію Залужного, і він підставляє міміку і під потрібний текст. Що відбувається? Це не вдається зробити дуже природно машині. І такі відео, їх можна розпізнати відносно легко через так звані артефакти. Ну, це там, скажімо, десь трошки позбоїла міміка. Десь для того, аби приховати це, зменшили якість зображення. І воно таке пікселізоване і так далі. І коли ви бачите таке відео, коли Залужний викликає всіх на Майдан 3, ага. У вас є воно, так? Так, от дійсно, це найгучніший кейс, можна сказати, листопада, про який почав говорити Вадим, начебто підготовку до державного перевороту прив'язці з Валерієм Залужним. А от давайте от зараз подивимось. Увага, очі, будь ласка, дивіться. Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників – не підкорятися злочинним наказам командувачів, негайно розгорнути свою зброю та увійти до Києва. Ого, ну от бачите, так? І голос начебто, але не дуже якісний. І голос, і його міміка, от він щось говорить, говорить потім різко отак, от ніби як змонтували з двох кадрів, але це, ну, так згенерувала програма. Ну, і знову ж таки якість, ми бачимо, що картинка на екрані чітка, а от в цьому квадратику, де Залужний, вона така розмита. Тобто це була спроба приховати оці от глюки, які відбувалися. І важливо під сумніву піддати джерело, яке це розповсюджує. О, безумовно. Це класика і фотофейки, і відеофейки, от такі діпфейки так звані, їх розповсюджують. Як правило, вкидаються вони через якісь кремлівські ресурси, і про це не повідомляють, зокрема, відомі медіа. Тобто, якщо Залужний викликав когось на третій Майдан, а про це не повідомили на Плюсах, чи не повідомили в Марафоні, ну, це щось дивне, тому що не пропустить будь-яке велике державне, недержавне, приватне медіа не пропустить гучну тему. Та як мінімум можна піти на простір самого Залужного, принаймні його сторінка є, або офіційний сайт Збройних сил України, або джерела, і там перевірити це. Ну, тут питання, на кого тоді от такі фейки розраховані?
Ви знаєте, я думаю, що це розраховано на те, щоб просто розхитувати ситуацію, сіяти паніку і підживлювати наратив про те, що в Україні існує якась там глобальне непорозуміння між президентом і головнокомандувачем. Тут є, ви розумієте, що бачили люди, там хтось з Офісу Президента щось прокоментував на адресу Залужного. Там якісь от такі от моменти бували, і люди, вони думають, може, і дійсно щось є. І тут починається. Залужний іде в президенти. Залужний, розумієте, закликає всіх на Майдан. Тобто, хоча кожен із цих випадків, він спростовується, але, як кажуть, осадочок залишається, і людина думає, напевне, неспроста, напевне, щось там було. Звісно, на другий рік війни важко всім усміхатися і ходити одне до одного тільки з усмішкою. Є певні тріння, є певні дискусії, але це зовсім не так, як хоче представити російська пропаганда. І ще отакі фейки неотесані, розраховані на тих, хто якраз таки не буде перевіряти і не буде заморочуватися от саме над тими ознаками, давайте ще раз їх проговоримо, які одразу мають дати нам сигнал, що це фейк. Нечіткі або неприродньо гладкі риси обличчя, щоки, лоб, звук не збігається із мімікою, неприродній колір шкіри, погана чіткість зображення, може мерехтіти, невідповідність тіней на очах. І росіяни не зупинились на такому відео, друзі, на таких відосах. У прокремлівських телеграм-каналах поширилась така новина з фотографією, що начебто у Житомирі роздають агітаційні брошури із закликом голосувати за того самого Залужного. А чому це фотофейк? Знову ж таки, про це жодне медіа не написало. Коли виявили ми і інші фактчекерські команди в Україні вперше таку от фотку, просто фотка на фоні асфальту, хтось тримає в руках щось. Можливо, дійсно надрукували її на принтері, і ця фотографія навіть може і не фейкова, вона може справжня знята. Але про це, але її могли просто, знаєте, там надрукувати в дворі, сфотографувати і зробили висновок, що це розкидають начебто Житомиром. Зайти в житомирські медіа, там нічого такого немає. Тобто, як могли пропустити житомирські медіа подію такого масштабу? Почалася інше питання. У нас що, триває виборча кампанія? Яка агітація не в межах виборчика? Хто буде витрачати на це гроші? Це просто логічно, треба задуматись. І от такого роду неспівпадіння, вони, перше враження, о боже, так, Залужний, напевне, не дарма, кажуть росіяни, що повний розлад у нього з президентом. Потім подивишся, поставиш собі кілька запитань. Так це ж, бред. І з іншого боку, як круто, що Залужний абсолютно на це не реагує, бо людина робить свою справу, військову справу, і він продовжує це робити і працювати. А все решта – це розбухування. Наступна тема. У російських медіах медіа ширять фото, де начебто на шкільній дошці дітям пишуть «Залужний наш президент». Ми знайшли в мережі реальне фото з цього класу. Воно зроблене під час одного з волонтерських заходів. І на дошці насправді було написано «Слава Україні! Героям слава!» Ось, бачимо. Це вже дописали, так. Це фейк дописали, а насправді там було написано «Слава Україні, героям слава». Як ворог от такі фотофейки робить? Це дуже цікавий приклад, і такого дуже багато. Якщо, вони ж розумієте, як зробили, вони оприлюднили в себе в російському телеграм-каналі цілу низку фотографій, яку просто вкрали із сайту спортивного ліцею, одного із спортивних ліцеїв в Україні. І на одній із фотографій навіть назва цього ліцею була. Достатньо просто вбити в Google, тобі одразу ж Facebook-сторінка цього ліцею випадає, і на ньому ти дивишся і знаходиш оцей фотосет, вкрадений серед них, фотка, на якій поміняли надпис на дошці. Тобто, джерело, яке оприлюднило, і спроба знайти перше джерело, там не вказано, звідки ці фото взяті були, нічого. Але на одній із фотографій виявилось так, що назва ліцею зазначена. Тобто це ручна спроба знайти перше джерело. Можливо, можна це зробити і більш автоматизовано, фотографію завантажити в пошук зображень у Гуглі. Зараз така є, і не треба нічого шукати вручну. Тобто завантажуєте в Google пошук зображень, і він тобі видає всі зображення, коли вони були
були раніше оприлюднені. Росіяни часто беруть старі фотографії, там, 10-річної давнини. Uh-huh. Наприклад, був фейк про біженців українських, які спалили начебто будинок, приймаючи родини в Німеччині. І навіть фотографії показали, як палає будинок. Завантажуєш в Google, це фотографії 17-го року, задовго до повномасштабної війни і біженців, які туди приїхали з України. І тобто такого роду багато є фальсифікацій. Як розпізнати фотофейк, ви бачите на своїх екранах. Критично ставтесь до інформації, уважно роздивіться зображення, зробіть аналіз через Google Images, знайдіть перше джерело, перевірте офіційні новини, проаналізуйте канали поширення. Ну і ще один такий кейс із розряду бойових національно-патріотичних комарів, а вони існують в Україні, бо все, що вони території України, то національне, то наше, друзі. Так от, у російських пабліках шириться начебто скрін з українського держпорталу «Дія освіта», де пояснюють, чому нацизм – це нормально. На кого це все розраховане? Знову лякалки, та такі? Ну, я думаю, що в Україні це вже навряд чи знайде свою аудиторію. І це нікого в Україні переконати в тому, що у нас тут існує нацизм, неможливо, тому що люди просто живуть і бачать, що тут відбувається. Є нацисти або нема, коли виходиш на вулицю. Це, я думаю, що радше для внутрішньої аудиторії. Можливо, хтось із закордонних видань або прикормлених російських видань, які під прикриттям за кордоном працюють, прикриваються журналістикою, але насправді роблять пропаганду, можливо, це перекладуть, візьмуть до себе. І таким чином на Захід, де ну не все так очевидно, де вони не можуть вийти на вулицю і перевірити, чи тут є нацисти, чи ні. Вони десь там живуть дуже далеко. Ця потенційна аудиторія, яка не може в прямому ефірі отак от взяти і факт-чекнути. З іншого боку, для внутрішнього споживача російського мається на увазі, щоб їх підстібнути сюди приїхати і вбивати українців. Російського так. Ну, там уже лікувати це просто неможливо. На Заході, я думаю, що там принаймні є якась доступ до інших джерел інформації, але для росіян, так, звісно, ці фейки продовжують підживлювати. Звісно. Ми вам дуже дякуємо, розібралися і ще раз наголошуємо, що якщо ви емоційно вмикаєтеся, підключаєтеся на якусь новину, не поширюйте її, не переказуйте, а перевірте її. Це дуже просто зробити. Лише хвилинка вашої уваги і критичного мислення. Більше того, викрити цю інформацію, не станете на гачок і не будете жертвою російської пропаганди. Ви ж собі скажете, блін, є класний, взяв і викрив. Оце круто. Дякуємо. В студії «Сніданку» був фактчекер, програмний директор «Детектора медіа» Вадим Міський. Круту роботу ви робите. До наступної зустрічі. Рухаємося далі.